З ким з українських силовиків відомства там РДК, Свобода Росії, Сибірський батальйон узгоджують свої дії? Чи безпосередньо зі Збройними силами України, чи з ГУР, як це відбувається? Ну, я можу повторити тут. Те, що відбувається на території України, так, звісно, все узгоджено, і вони діють в складі Сил безпеки і оборони, допомагаючи звільняти Україну від російських загарбників. Але це громадяни РФ, і у себе вдома вони мають право робити те, що вважають за потрібне, в даній ситуації відстоювати свої громадянські політичні права і звільняти свою країну від російської путінської диктатури. Пане Андрію, а чи відомо вам, а звідки зброя, наприклад, у цих, знову ж таки, РДК «Свобода Росії» і Сибірського батальйону, з якою вони на територію Росії і заходять? На території України точиться повномасштабна війна вже понад 2 роки. І мова йде, зокрема, і про трофейну зброю, про трофейну, перетрофейну, про так, якщо ми говоримо про дії в складі українських сил безпеки і оборони, звичайно, українська зброя, українського виробництва. Тут жодних секретів немає. А що з кордоном? Чому російські сили не охороняють? Чи вони охороняють на відстані цей кордон? Чому вже не вперше вдається цим батальйонам перетнути кордон? Ну, це, напевно, питання не лише до того, як охороняють, а до того, як відповідні підрозділи планують свої операції. І в таких умовах їм вдається, попри те, що ворог намагається, звичайно, і рапортує про те, що все захищено і все під контролем, їм вдається знову і знову повертатись до себе додому і реалізовувати свої задачі.